Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте розпочати сьогоднішній круглий стіл. У нас сьогодні не дуже звичайне обговорення. Ми бачимо представників правоохоронних органів, ми бачимо журналістів, представників громадянського суспільства. І я насправді дякую всім друзям і колегам так само в залі. Дякую Українському кризовому медіа-центру за те, що за партнерство і за площадку для цього дуже важливого, на наш погляд, обговорення. Ми організовуємо його в рамках проєкту «Прозора енергетика», який виконує Dixie Group за підтримки USAID. Отже, ідея проведення такого обговорення народилася в нас в лютому, коли ми мали великий форум, де ціла панель дискусій була присвячена журналістам-розслідувачам. І вони ділилися своїми історіями, своїми знахідками, своїм баченням того, як і що потрібно робити. І, мабуть, я не помилюся, якщо скажу, що превалююча думка серед колег-журналістів була в тому, що ми розслідуємо, ми робимо свою справу, робимо її чесно і гідно. Але те, що відбувається після цього, на жаль, нас не задовольняє. Бо після цього не відбувається рівним рахунком нічого, окрім як там поширення статті після публікації. Тобто ми задалися собі думкою про те, що цікаво було б мати чесну і відверту дискусію між журналістським середовищем і між представниками правоохоронних органів про те, як же можна налагодити цей місток, як можна організувати такий формат роботи, щоб ті потуги і ті зусилля, які журналісти вкладають в свої розслідування, дізнаючись факти і подробиці того, про що вони пишуть, конвертувалися і ставали на допомогу у розслідуваннях і доводили до реальних результатів. Більше того, ми запросили пані Лівію Саплакан, представницю антикорупційного органу Румунії, для того, щоб, власне, почути її думку і її досвід про те, як подібне відбувається в Румунії, як подібні процеси працюють там, і, можливо, влаштувати певний такий робочий брейнстормінг, зрозуміти, як же ми після цього, те, що ми хочемо отримати на виході з цього обговорення, це, власне, розуміння, як ми можемо започаткувати формат, де є співпраця, яка приводить до результату. Співпраця між журналістами, між громадськими діячами, між громадянським суспільством та між тими, хто, власне, цю інформацію має використовувати за прямим призначенням для того, щоб вона призводила до наслідків. Отже, дозвольте мені перейти до наших спікерів і розпочати з керівника програми аналітичного центру Dixie Group Романа Нісовича, який скаже про те, власне, як ми відбирали розслідування в якості сьогоднішнього кейса і яка була наша фінальна мета ще. Дякую, Антоне. Наш сьогоднішній захід має певну алюзію до фільму «Спіймай мене, якщо можеш». Чесно кажучи, я просто спішив на цей захід, ні від кого не тікав. Насправді, герой цього фільму – колишній шахрай, який займався підробкою банківських чеків, якось писав у листі своєму батькові, що чесній людині немає чого боятися. І батько, я роблю все, щоб подолати цей страх. Ми сьогодні зібрались до тих, хто долає свій страх і допомагає виводити на чисту воду порушників закону. Хтось це робить публічні більш площині, я кажу тут про журналістів-розслідувачів, хтось робить це в менш публічній площині, я кажу про детективів і слідчих, а також про суддів, ось які в такій напівпублічній площині нібито працюють. І, власне, як сказав Антон, наше завдання тут знайти ці точки дотику між журналістикою, яка може бути і суто епістолярним жанром, і підставою для відкриття провадження. От, власне кажучи, кілька тижнів тому відбувся такий певний поштовх до цієї дискусії, коли журналісти оприлюднили власне розслідування у резонансній справі про загибель Павла Шеремета, і якби була певна реакція відповідних органів, які розслідують цю справу, а також Служби безпеки України.
От, і, власне кажучи, наше ключове питання, чи можуть матеріали, висвітлені в ЗМІ, бути використані для відкриття і для розслідування кримінальних проваджень, і чи можуть ці матеріали лягати в обґрунтувальну частину судових рішень. Власне кажучи, енергетика з її величезними фінансовими потоками, зі значною частиною державного сектору, державних підприємств, а також все ще значним регулюванням уряду, це все ще та сфера, де існують високі корупційні ризики. І, власне кажучи, спеціально для цього обговорення ми оцінили, провели, скажімо так, експертне опитування і визначили рейтинг топ-5 матеріалів журналістських, які порушували певне актуальне питання, але не були взяті до уваги відповідними органами. Або були взяті, але ці справи не доведені до кінця, або залишаються на розслідуванні на невизначений час, або десь в судах продовжується розгляд. Отже, я радий бачити тут журналіста Ліганет Євгенія Головатюка, який є автором перших двох матеріалів. Обидва матеріали про досить наболілу проблему вугілля з окупованих територій. Перший матеріал аналізує експорт, тобто вивезення цього вугілля до Росії в 2015 році. Другий матеріал говорить про імпорт нібито південноафриканського вугілля через компанії-посередники, які насправді завозили його з Російської Федерації. Також у списку присутня Анна Бемінець з «Слідства інфо» з матеріалами про діяльність Держагентства з інвестицій та управління нацпроектами і його сумнозвісного екс-голову Каськіва. Наступні у рейтингу – це журналісти видання «Реаліст онлайн», які дослідили те, яким чином Генпрокуратура розслідувала справу про вишки Бойка, чому Кацуба-молодший, Олександр Кацуба, колишній замголови «Нафтогазу», відкупився порівняно невеликою сумою, пішов на угоду зі слідством, і чому ігнорувалися такі фігуранти цих справ, як Юрій Бойко, наприклад, або Євген Бакулін. І замикає список, наш короткий список, журналіст «Цензора» Сергій Головньов, який дослідив досить дискусійне питання, досить дискусійне рішення регулятора про підвищення ставок на приєднання до електричних мереж. Також питання власності, хто кому належать ті розподільні компанії, які найбільше від такого рішення виграли. Нагадавши про ці розслідування, ми маємо пам'ятати, що, можливо, зараз десь коїться корупція, і це теж стане предметом розслідувань ЗМІ. А чи стануть матеріали цих розслідувань, де збираються докази у вигляді і свідчень інсайдерів, і витягів з відповідних реєстрів, і статистичних даних, чи стануть вони предметом роботи слідчих, які теж добувають подібні докази, але трошки за іншою процедурою. Зараз ми якраз і дізнаємося. Дякую. Дякую, Романе. Власне, без подальших зволікань, я хочу передати слово Євгену Голотюку. Рома його вже представив, це автор того розслідування. Євген, ми хотіли би почути, перше, як проводилось розслідування. Роман вже трошки торкнувся його тематики, можливо, трошки більше деталей. А по-друге, які були там твої очікування на виході після розслідування? Так? Щоб ти бачив, як там нормальна ситуація співпраці після виходу такого розслідування? Будь ласка, дякую. Про вугілля, так, я розумію? Ну, все дуже просто. Всі знають, що в Росії тема постачання і фінансування ДНР, ЛНР, так званих, є темою табу в ЗМІ. Але там в Росії також є хороші журналісти. Вони, відповідно, шукають канали поширення цієї інформації, яку вони мають. Власне, я став одним з таким каналом. Я зв'язався з декількома журналістами з Росії, які мені допомогли добути цю інформацію. Де саме, я, звичайно, сказати не можу. От. Друга частина – це просто аналіз
фінансових документів, аналіз митної статистики російської відкритої, плюс спілкування, наголошую, в соцмережі ВКонтакті з представниками цих підприємств, які працюють там. Тобто нас так прийнято назвати бойовиками, але це прості люди насправді, які залишилися в тих умовах, яких вони залишилися. Вони відкрито, в принципі, абсолютно вільно розповідають, куди це вугілля вивозиться, яким чином, хто на цьому заробляє, хто на цих потоках сидить в Україні, хто сидить в Росії. А це не є великою таємницею, якщо місяця 2-3 посидіти в офісі по годин 12 щодня. Думаю, не проблема написати. От мене нещодавно подібний матеріал вийшов вже з приводу 16-го року, минулого року і початку 17-го. Ну і ця тема актуальна, і вона буде продовжуватись. З приводу корупційної складової, тут скоріше до претензії вивезення вугілля до спецслужб, тому що ті компанії, які в 15-му, зокрема, році вивозили вугілля в Росію, тобто контрабанда, тому що наших митників там немає, це звичайна контрабанда, хоча з російської сторони вона оформлюється як експорт, тобто Росія імпортує українське вугілля з ДНР, ЛНР так званої. От, ті ж самі компанії постачають вугілля в Україну на Краматорську ТЕЦ, на Центренерго, на інші електростанції. І я переконаний, що СБУ про це знає, але оскільки СБУ в 2015 році давало дозвіл на вивезення і завезення цього вугілля, то їм просто не було сенсу фінансово перекривати ці шикарні фінансові потоки. Окей, дякую. А власне друга частина питання, як би ти бачив співпрацю з правоохоронним органом після того? Ну, тобто, якої ти реакції очікував би від них? Ніякої. Я з правоохоронними органами не хочу співпрацювати з нинішніми, в нинішньому вигляді, якому вони є. Ну, можливо, там за певними виключеннями. А у зв'язку з повною недовірою і тому подібне. І останнє розслідування з приводу Шеремета Павла, смерті його, це у черговий раз доводить. Чим далі ми від правоохоронців, журналістів, тим краще, на мій погляд. Окей, але я маю на увазі радше, знаєш, що якої б реакції ти очікував від них? Да? Тобто, в нинішній ситуації жодної реакції не може бути з приводу вугілля, що стосується, тому що СБУ – це є основний канал, один з основних каналів, де осідають гроші з цього вугілля, яке завозиться в Україну або вивозиться в Росію. Я в цьому не сумніваюся. У мене немає доказів, але я вам можу навести 10 компаній, які щомісяця вивозять тисячі тонн вугілля, але так і не потрапляють чомусь в українські санкційні списки, під українські санкції, а інші компанії чомусь потрапляють. Якщо проаналізувати ці компанії, то на поверхню спливають такі прізвища, як, наприклад, брати Мельничуки. Один з них живе в Києві, інший працює за міністром ЛНР. Як так можливо? Вони спрацюють, купують вугілля ДТЕК, вивозять його в Україну, експортують далі в треті країни. Його брат працює, наприклад, за міністром ЛНР. В нормальних країнах це було б, ця тема була б закрита на протязі та місяця. У нас в 15-му році, на початку 15-го року, головою державного підприємства «Луганськвугілля» працював колишній тоді, на той час, він був виконуючий обов'язки міністра ЛНР, наприклад. І ця компанія державна постачала вугілля з окупованих територій на Центренерго по $20, а в фінансових документах світилося $60. Де сідала різниця, можна здогадатися. Окей, дякую тобі. Зараз я попрошу до слова пана Олександра Скомарова, керівника відділу детективів НАБУ. Я дуже дякую пану Олександру за те, що він знайшов час і приєднався до нашого обговорення. Я думаю, що це важливо так само і для НАБУ. Водночас мені дуже шкода, що ми не маємо серед нас представника САП. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, які зазвичай реакції можуть бути у вашого відомства, коли виходить подібна стаття? Да? Тобто, коли ми маємо статтю розслідування, яка там містить собі факти, якісь інформацію, як ви зазвичай працюєте?
Дякую. Дякую за увагу, дякую за надану можливість виступити в цій аудиторії. По-перше, хочу сказати, що журналістські розслідування взагалі надають дуже велику допомогу детективам НАБУ при проведенні їх розслідувань. Вони нерідко стають підставами для відкриття кримінального провадження, а нерідко стають просто гарним джерелом інформації, яка може бути в подальшому перевірена і реалізована також у формі кримінального переслідування. Але хочу звернутися до представників журналістів-розслідувачів з проханням або зі своєї точки зору щодо того, яких критеріїв, яким критеріям повинно відповідати це журналістське розслідування, щоб воно стало, можливо, хорошою базою для початку розслідування та ті відомості, які були встановлені, могли бути перевірені, а особи, які, можливо, вчинили кримінальне правопорушення, могли бути притягнуті до кримінальної відповідальності. По-перше, хочу звернути увагу, що всі висновки, які робляться в розслідуванні, повинні бути перевірені, повинні ґрунтуватися на певних фактах, а ще краще на документах, на офіційних документах. Я так чудово розумію той інструментарій, який мають журналісти, які проводять розслідування. Можливо, вони не мають прямого доступу до всіх державних баз даних, як це мають детективи НАБУ. Але все ж таки, роблячи певні висновки щодо тих чи інших обставин, бажано ґрунтуватися на документах та на перевіреній інформації. Тому що в подальшому, якщо буде зареєстровано кримінальне провадження, ми будемо як детективи проходити майже той же шлях, що пройшли ви як журналісти, але з застосуванням інструментарію, передбаченого вже кримінальним процесуальним кодексом, і будучи зобов'язаними неухильно дотримуватися Кримінально-процесуального кодексу України, в тому числі в тих вимог, які регламентують належність, допустимість доказів, а також законність шляхів їх отримання. Тому кожна інформація повинна бути повинна мати можливість бути перевіреною, ґрунтуватися на певних фактах. Також хочу звернути вашу увагу на певних оціночних висновках, які містяться в деяких розслідуваннях. Нерідко вони в подальшому при проведенні досудового розслідування не підкріплюються тими ж самими доказами. Це дуже гарно звучить в картинці, коли викладається цей матеріал в засобах масової інформації, потім не завжди знаходить своє підтвердження при проведенні досудового розслідування. Ми також, проводячи слідчі, негласні слідчі дії, застосовуємо широкі інструментарії для того, щоб підтвердити ці факти. І ми зацікавлені у встановленні об'єктивної істини у всіх розслідуваннях. Але на те вона є об'єктивна, що розслідування може як підтвердити досудове розслідування офіційне, як може як підтвердити викладені факти, так і їх спростувати. Я хочу вам сказати, що за темою, за якою сьогодні підіймається питання, за темою енергетики, детективами НАБУ вже розслідується понад 25 кримінальних проваджень у більш ніж 40 епізодів злочинної діяльності. Це розслідування стосується найбільших підприємств у сфері енергетиці, і орієнтовна сума вже встановлених завданих збитків складає понад 6 мільярдів гривень. Наразі в нас вже є більше ніж 30 підозрюваних, 2 обвинувачених та 5 засуджених на підставі угод. Тому робота в цьому напрямку триває, і деякі з цих розслідувань стали можливими в тому числі і завдяки якісно проведеним журналістським дослідженням. Якщо є питання. Дякую, пане Олександре. Ми повернемося до вас, якщо можна, після вже в сесії питань та відповідей. А зараз я хочу представити нашу румунську колегу. Це пані Лівія Саплакан. Пані Лівія – керівник відділу зв'язків з громадськістю Національного управління по боротьбі з корупцією Румунії. And I will switch here to English. Ms. Saplakan, we will ask you to briefly describe your experience. Просимо вас розповісти нам про досвід Румунії у цих питаннях, як ви реагували, зокрема, на журналістські розслідування, який у вас досвід, як ви співпрацюєте з журналістами, які у вас результати. Доброго дня! Я маю презентацію, яку вам покажу сьогодні у PowerPoint-і. Дуже рада бути тут.
Я дуже щаслива, що ви мене запросили від моєї організації, яка називається DNA, це Національний антикорупційний директорат, це директорат Румунії. Мені дуже пощастило, тому що я і журналіст, і прокурор. Спочатку я працювала журналістом, я навчалася журналістиці у Бухарестському університеті, працювала у журналах. З 2005 року я працюю в прокуратурі, і з тих пір я є речником прокуратури і очолюю офіс з зв'язків з громадськістю. І я бачу тому обидва боки монети, і я бачу ситуацію і очима журналіста, і очима прокурора. Я хочу скористатися можливістю представити мою організацію Національний антикорупційний директорат Румунії, розповісти, що ми робимо і чому. Отже, в DNA була створена у 2005 році як спеціалізовану структуру для боротьби з корупцією. І це відбувалося під час перемовин з Європейською комісією перед вступом Румунії до ЄС. І у цей період перед вступом до ЄС були критерії, які нам були встановлені Європейською комісією, яку Румунія мала виконати. Одним з критеріїв було, чи ті, хто... Це були критерії про незалежність судової влади і спеціалізовані структури. Тоді вони були створені, щоб займатися корупцією на вищому і середньому рівні. Три критерії юрисдикції DNA були сума. Ці хабаря повинна була бути вище певного рівня, 10 тисяч євро. Також завдана шкода державі або державній компанії повинна була бути більше 200 тисяч євро. І незалежно від суми хабаря або завданої шкоди, якщо підозрюваний займав посаду високого рівня як міністр або представник парламенту, член парламенту або мер міста, якщо в нього така була позиція, така посада, то незалежно від розміру шкоди або хабаря, він підпадав під нашу юрисдикцію. Чому Національний антикорупційний директорат Румунії був спеціалізованою структурою? Тому що він складався не тільки з прокурорів, а також з поліцейських, які працювали тільки з нами. А також ми мали власних експертів з банків, з фінансів, з нерухомості, з митних питань. Це було дуже важливо, і це була наша специфіка у порівнянні з іншими прокурорськими органами прокурорського нагляду. Ми дуже є досвідченими в цих питаннях, ми мали професіоналів, а також в нас забезпечувалась конфіденційність наших проваджень, розслідувань. Рік за роком перелік наших успіхів збільшувався, наша послужна характеристика нашої організації. Чи
На 1271 особа були направлені до їхні справи були направлені до суду чи у антикорупційних справах у 2016 році. 3 міністри, 6 сенаторів, 11 депутатів, 47 мерів, 16 членів магістратів магістратур. І не тільки до суду направлялися справи проти цих осіб, які займали високі посади, а у наша організація також була така, що ми займалися судами. Судді, вони приймають рішення, і майже 900 осіб було звинувачено за корупційні злочини. Один міністр, два сенатори, 8 депутатів і всі ці особи, які займали дуже відповідальні і відповідні посади. Результати, які були одержані в суді, вироки, рішення щодо вироків в нашій інституції були досить ефективними. Ми приймали рішення тільки на базі серйозних доказів, і прокуратура до суду надавала докази, які були дуже вагомими і реальними. У 90% справи були направлені до суду і були винесені остаточні вироки. І 9 осіб були суддями присуджено було їм ув'язнення або умовний термін. Крім того, що хабарництво каралося направленням справ до суду, також було важливо повернути втрачені державою кошти, які були втрачені саме через ці корупційні злочини. Тому що ми робили це так, якщо, наприклад, за контрактом державна орган або організація сплатила більше, ніж ринкова ціна чи справедлива ціна за якусь покупівлю, то тоді це означає, що керівники цієї установи державної, вони одержали хабарі, і тоді витрати держави мали бути покритими саме такою особою, і також ще іноді питання було у уникненні від сплати податків. Коли суддя виносив остаточний вирок, ці суми переплати мали були бути повернутими державі. Як ви можете собі уявити, питання корупції на вищому рівні, вони потребують резонансу в суспільстві, і це та прес-кампанія, яка відбувалася під нашими дверима нашого офісу. Ми не запрошували журналістів, але вони там знаходяться кожного дня, тому що вони знають, що кожного дня якісь важливі особи у державі заходять та виходять з нашого офісу.
Як прокуратура ми маємо обмежене коло можливостей для зв'язків з громадськістю, тому що ми маємо забезпечувати конфіденційність наших розслідувань, і тоді це дуже складно здійснювати комунікацію. Як журналіст я продовжувала говорити, що ці прокурори, вони завжди замовчують все і ніколи не дають швидко відповідей, точних відповідей на мої запитання. Але коли я стала вже працювати в прокуратурі, я зрозуміла, чому це так. І я зрозуміла, що журналісти забагато допитують і хочуть знати інформацію, яка може бути конфіденційною. Перший урок, який я навчилася, це те, що преса та ЗМІ та судова влада і взагалі органи юридичні, вони працюють по-різному, в них різна швидкість. Журналісти хочуть, щоб і розслідування, і засудження відбулося за одну секунду. Коли я була журналісткою, я теж так думала, але темпи роботи зовсім різні. Прокурорська робота – це збір доказів, які мають бути дуже серйозними, вагомими. Тому що прокуратура відповідає за те, що вона робить, вона направляє людей до суду, і вони там можуть бути засуджені. Уявіть собі, це дуже велика відповідальність прокуратури бути дуже обережними, уважними у своїй роботі. Це був перший урок, який я вивчила, другий. Я скористаюся метафорою, що кіт із дзвіночком ніколи не упіймає миші. Тобто ми маємо мовчати до певного етапу розслідування і зберігати конфіденційність матеріалів розслідування. Уроки нам допомогли створити кодекс правил, за яким ми спілкуємося з журналістами. Я хочу вас запитати, чи є у вас характеристика вашої роботи з журналістами? Так, так, почекайте, зараз я завершу. Я швиденько пройдуся все ж таки цим посібником, тому що контакти між журналістами і прокурорами можуть відбуватись двома шляхами. Це розповсюдження меседжа. Ми не маємо інших інструментів, це єдиний канал, щоб донести до працівників ЗМІ наші меседжі. Комунікація має бути простою, простою мовою, щоб всі розуміли, про що йдеться. Тому правила між судовою системою, прокуратурою та ЗМІ. Правила роботи показують нам, як проводити зв'язки і скільки нам інформації надавати, щоб всі були раді і задоволені. Журналіст одержує важливу інформацію, коли вже розслідування завершено. Ми видали 755 прес-релізів у 2016-му, 1178 відповіді на журналістські запити.
І існує презумпція невинності, право на імідж, на те, щоб його не було спотворено в процесі розслідування, що... Це як може виглядати одна справа, оце економічна справа, що стосується уникнення сплати податків. Уявіть собі тільки, скільки роботи роблять прокурори при розслідуванні справ, що стосуються корупції у вищих ешелонах влади. А тепер... Я розповім про деякі кейси, коли вони починалися зі статті у пресі. Ця справа дуже стара. Прокуратура почала роботу у 2006-му. Коли прокурор прочитав статтю у журналі «Спорт» про... Це дуже мені нагадує те, що в Україні. Це нелегальні експерти... Нелегальний експорт футбольних гравців. Що відбулося в Румунії? Певні клуби футбольні, що були дуже відомими, вони продавали гравців за кордон і за великі гроші у футболі. Великі суми грошей крутяться і вони в бухгалтерських книгах відображали тільки маленькі суми. Що відбувалося? Ці гравці, здавалося, продавалися за маленькі гроші, а насправді у просто кармани менеджерів клубів потрапляли велетенські суми грошей з рахунків футбольних клубів. В результаті вони не сплачували великі суми податків до держави. Вони платили податки тільки з цих маленьких сум, які були у білих бухгалтерських книгах відображені. І тоді стаття говорила про те, що в них є документи, що до Туреччини було продано гравця за багато більші гроші, ніж вони відображені у білій бухгалтерії цього футбольного клубу. Через цей феномен ми дізналися про те, що це відбулося, і прокурор вирішив повідомити офіційно на основі цієї статті він порушив справу. Відбулося розслідування. Воно завершилось у 2008-му. І в результаті 8 керівників румунських футбольних клубів постали перед судом за відмивання коштів і несплату податків. Було зазначено, що результатом того, що ці гроші були сплачені клубу, іноземного клубу футбольного, то це означало, що гроші пішли до офшору. І така взаємна допомога у кримінальних питаннях була досліджена. І в 2014-му, і у 2014-му були прийняті вироки
І це були вироки 3-6 років тюрми за уникнення сплати податків. І також до державного бюджету було повернуто по 1,5 мільйона доларів США шкоди і 10 мільйонів шкоди футбольному клубу сплатили ці злочинці. Голови, керівники цих футбольних клубів, вони мали дуже серйозні зв'язки в уряді, але це інша справа. А ось інша справа, вона більш нещодавна. Всі люди мають право на презумпцію невинності. У цьому випадку у газеті була стаття у листопаді 2016-го, була одержана інформація від інсайдера про те, що працівники лікарні говорять, що вони вже не можуть терпіти ситуацію більше, що керівник бере гроші з бюджету лікарні у Бухаресті вже роками і кладе їх у свою кишеню. Це із-за цих хабарі було відкрито справу також за розтрату більше 2 мільйонів доларів. У преці два журналісти якось дізналися вони всю цю інформацію, тому що вони якось під прикриттям втрутилися у роботу цієї лікарні, і вони одержали копії документів, і це були копії документів, що були незаконними, що були сфабрикованими за туристичні послуги в розмірі на 200 тисяч доларів. Це було за хабарі і також і інше за державним контрактом компанія нібито надала медичне обладнання цьому лікарні, а насправді то був випадок розтрати у сумі більше 2 мільйонів доларів. Справа була відправлена до суду, цей керівник лікарні був арештований, це був запобіжний захід, хоча і був арештованим до суду, і в 2017-му відбувся процес. У іншому справі була стаття у місцевому ЗМІ про незаконне реституцію землі. Це була експропріація, яка відбулася комуністами. Вони забрали майно у власників. І було проведено розслідування таке у цих нелегальних укладених транзакцій. Прокурор дізнався про цю статтю, було б декілька вже справ щодо різних ділянок земельних, але коли прокурор вже прочитав цю статтю, то тоді справа була об'єднана, і починаючи з цієї статті місцевого ЗМІ, факт полягав у тому, що він дав
земельну ділянку у курортному містечку біля Чорного моря особі, і журналіст про це написав, що ця особа, яка взяла цю земельну ділянку за дуже низькою ціною, є пов'язаною. Вона була не родичем, а знайомою матері мера міста. І це означало, що справа, що питання йде про високих посадовців. Особа, мер міста, був направлений до суду, він і над ним відбувся судовий процес у цій справі. Хоча була презумпція невинності щодо нього, а ось ще інші приклади. Я підібрала дуже актуальні справи. Президент місцевої ради, територіального органу, було порозпочато справу проти нього за перевищення повноважень, посадових повноважень. Цей гелікоптер був куплений для медичних цілей. Проблема була в тому, що необхідно було керувати цим гелікоптером. Але вони хотіли, щоб це були волонтери. Були волонтери, які могли цим займатися, але цей президент місцевої ради, він уклав контракт з компанією приватною, яка одержала гроші ні за що. Тому що було невідомо, що робити з цим гелікоптером. Вони не займалися жодними операціями зі спасіння. Але так, безумовно, презумпція невинності була... Остання справа. Успіхи наших розслідувань спираються на ті факти і на ефективні законодавчі інструменти. Ми розслідуємо під прикриттям, ми робимо розслідування банківських рахунків, також ми зберігаємо інформацію, конфіденційність інформації. Маю сказати, що ми дуже відомі у громадськості. Громадськість розуміє, що відбувається у справах антикорупційних і що корупція може впливати на рівень життя громадян. І були певні демонстрації, протести, де люди вимагали від уряду щоб наша прокуратура антикорупційна була сильною. Вони вимагали, що ми маємо здихатися криз. Щурів. Мідіашоу
Це не наша основна справа, а ми, наша основна справа – це досягати результатів в судах, досягати вироків, остаточних судових рішень. Ось це ви бачите маніфестацію взимку цього року, коли уряд хотів зменшити наші повноваження. І люди зрозуміли, що це небезпечно. Сам факт обурив людей, було важко зрозуміти, люди були незадоволені, як можна змінити закон за одну ніч. Це інший меседж, який люди також використовували, що корупція може навіть вбивати. Це сталося 2015 року, коли згорів один клуб, 60 молодих людей загинули. Після цієї трагедії ми розпочали розслідування. Як працював цей клуб, як було надано дозвіл на його роботу пожежною інспекцією? Дякую дуже. Запросити до мікрофона пані Ларису Гольник. Пані Лариса – суддя Октябрського районного суду міста Полтави. І, власне, до неї, мабуть, таке підсумовуюче, але найважче питання – коли справи такі нарешті доходять до судів подібні, та чому інколи вони не зовсім успішні? І чого ви могли б підказати, чого бракує, щоб такі журналістські розслідування мали більш успішну історію в судах? Будь ласка. Ну, ми зараз бачимо дійсно дуже багато журналістських розслідувань, але вони не закінчуються, головне, обвинувальними вироками. Я для себе так розумію, повинна кількість перейде все ж таки в якість. І ми бачимо по прикладу сусідньої країни, що якщо працюєш і прагнеш, то досягаєш результату. Я так розумію, що мета журналістського розслідування – окреслити проблему, яка існує, вказати на те, що вчинено певне правопорушення, я кажу правопорушення, бо зробити висновок, чи було це кримінальне, чи якесь інше правопорушення, можуть тільки правоохоронні органи, які і повинні забезпечити реалізацію того принципу невідворотності покарання. Здається, роль суда тут нібито, ну, не нібито, вона дійсно дуже важлива, і вже суд закріплює той результат, який здобутий слідчими або детективами НАБУ, потім повинен довести в процесі прокурор, а суд повинен зважити на ті докази, які здобуті під час досудового розслідування. Здавалось, така легка, але, здається, тільки треба зважити, оцінити, так просто, але дуже складно. Бо я так переконалася на собі, що тільки чесний слідчий, чесний прокурор, чесний суддя, маючи такий ланцюжок, скажімо, при дуже активній ролі адвоката, який повинен забезпечити також реалізацію законних прав своїх підзахисних, зможемо добитися реального результату. Якщо, скажімо, все ж таки, до антикорупційного бюро, які набирають свої оберти, показують вже результати певні. Також спецпрокуратура. Поки що на даному етапі ми не можемо їм пред'являти великих претензій, то до слідчих органів Національної поліції, бувшої міліції, до системи, скажімо так, Генеральної прокуратури, можна пред'являти, ну, теж ж СБУ, там є свої слідчі, можна пред'являти претензії, і досить суттєві, бо
Я поки що, ну, звичайно, і до судів. Не бачу реально зміни підходу. Бо я відчула на собі, як це відбувається насправді. Оскільки я виступила як громадянин, який викрив корупцію, є суддею викривачем корупційного злочину. Ну, багато, можливо, багато хто знає про мою історію, ну, вкратце, я виступила для тих, хто не знає, викривачем корупційного злочину. Мені пропонувалася, надійшла пропозиція неправомірної вигоди, був зафіксований цей злочин, але реально досудове розслідування надзвичайно довго розслідувалося. Спочатку все об'єднувалося, що можна, потім все пороз'єднувалося. І в підсумку справа до суду пішла тільки, як на мою думку, по посереднику. Організатор цього злочину, а це був мер міста, від якого пропонувала, надійшла, ну, скажімо, через посередника, надійшла пропозиція закрити справу відносно цього мера. І от була зафіксована такий злочин. Здавалось би, при очевидних таких доказах корупційного правопорушення справа і досі розслідується. Тільки рік розслідувалась справа, через рік справа надійшла до суду, це в кінці 15-го року справа по посереднику в суді, по меру міста, по факту причетності його, інших осіб до цього злочину, розслідується на даний час НАБУ. Бо Полтавська прокуратура обласного рівня не здатна була здійснити досудове розслідування. І зараз я розумію, наскільки важко детективам НАБУ розслідувати те, що на протязі тривалого часу знищувалося. Бо ми розуміємо, що при розслідуванні окремої категорії злочинів фактор часу має місце, і деякі докази вже можуть назавжди, неможливо їх буде здобути в законний спосіб, ну, взагалі здобути, скажімо. І тому я можу казати, наскільки складно добуватися у цього принципу невідворотності покарання за вчинене. Бо суд, і розумію, як складно тим же суддям, ну, і суддям оцінювати докази, якщо не в повній мірі надані, ну, обставини і бачать ті пробіли слідства, які були здійснені під час, які, як на мою думку, навмисно здійснювалися. Що ж я хотіла сказати стосовно судів? Якщо до суду завдання взагалі суду оцінити об'єктивно, неупереджено ті докази, які надійшли. І роль суда не тільки важлива вже в підсумковому, коли вноситься вирок, важлива роль і під час досудового розслідування. Оскільки наші слідчі органи звертаються за, з відповідними клопотаннями для здійснення певних слідчих дій дозволами, за здійсненнями певних слідчих дій, а також отримання дозволів щодо забезпечення кримінального провадження. І тому саме взаємодія всіх правоохоронних органів, належне мотивування, обґрунтування є дуже надзвичайно важливим. І, ну, от, підсумку, я так розумію, що дуже важлива довіра суспільства, взаємна довіра. По-перше, як правоохоронних органів до тих розслідувань, які здійснюються, треба розуміти, що це величезна аналітична робота, яка проводиться журналістами. Не треба відмахуватися від них, але досить часто ми спостерігаємо за тим, що наше саме правоохоронні органи ставляться до журналістів як до чогось взагалі не потрібне цих журналістських розслідувань і намагаються вчинити
перепони. Ми всі кажемо про політичну волю, про її відсутність політичної волі. Але та думка, яка зараз от з'явилася, і яку я вже от в обговоренні перед цим заходом журналістам з Євгеном і підтримую, що зараз політична воля направлена саме на саботаж деяких розслідувань. І надзвичайно великі сили застосовуються для того, щоб саме ці кримінальні провадження не реалізувалися потім, як спочатку в підозри, потім в обвинувальні акти і вже, як в підсумки, обвинувальні вироки. І що же, я так думаю, що саме взаємодія, підтримка того позитивного, що є, ми почули від представника НАБУ, все ж таки довіра до цих органів є надзвичайна. Вони, я так розумію, відчувають це всю серйозність і той же спецпрокуратури. Але повинно, щоб що змінилося в системі Генпрокуратури, щоб ті особи, які розвалюють справи, які все ж таки давалась оцінка. Бо, наприклад, по моїй справі, що відбулося, генпрокурор Луценко змінив підсудність прокуратури Полтавської області справи до НАБУ. Але оцінка тим діям Полтавської прокуратури так і не була дана. Тим слідчому, який закривав справу, тому ж прокурору області, заступнику, першому заступнику прокурору області також не була дана оцінка. Тобто ці люди продовжують працювати в прокуратурі. І навіть більше, якщо прокурора області було знято, то перший заступник прокурора області залишається, який знав про ці всі процеси, про закриття справ відносно Полтавського міського голови по цій справі, але реакції ніякої. І я так розумію, що якщо немає реакції, то всі відчувають безкарність, незалежно від цього, чи це чинне на це дисциплінарне правопорушення, чи це адміністративне, чи кримінальне. Тобто абсолютна безкарність в суспільстві приводить до того, що ми підсумку маємо. Дякую, пане Ларісо. Колеги, дозвольте відкрити час для питань і відповідей. І в першу чергу я прошу вас поставити питання до пана Олександра, бо мені передають, що він має трошечки раніше піти. Тому, якщо можна, в першу чергу питання до НАБУ, а далі ми відкриємо питання до всіх решти учасників. Прошу. І дуже прошу говорити в мікрофон, для того, щоб ми мали переклад і могли адекватно реагувати. Тетяна Бойко, громадянська мережа «Опора». В мене запитання от якраз стосовно конкретного кейсу Олексія Головатюка, або хоча б якихось... Ой, вибачте, я просто подумала про Головатюка. Це просто прогас. І чи є якісь конкретні провадження щодо от, взагалі теми вугілля з окупованих територій і в якому вони стані знаходяться, якщо такі є? Дякую. Дякую за запитання. Я можу сказати, що розслідуються певні кримінальні провадження, але, на жаль, не можу вам повідомити більше подробиць, тому що я не є особою, яка проводить досудове розслідування в цих провадженнях, і я не є розпорядником цієї таємниці досудового розслідування, тому більше прокоментувати нічого не можу. Дякую за запитання. Колеги, ще питання. Поки колеги думають, дозвольте тоді я поставлю. Пане Олександре, як ви вважаєте, якою мала би бути роль, щоб ви могли, роль журналістів, щоб ви могли зі свого боку більш ефективно працювати з ними? Да? Щоб ви могли більш ефективно брати ту інформацію, яка публікується? Що це ще має бути більше, да? Щоб ми бачили, як там в румунському кейсі, щоб... Там в жовтні стаття, в грудні перед судове розслідування.
Ви знаєте, журналісти і так відіграють дуже велику роль, дуже велику і плідну роботу вони проводять на цих розслідуваннях. Я не можу сказати, що ця робота недостатня або вона неякісна. Ця робота дуже велика, вона велика за обсягом, вона значуща для нас і значуща для суспільства. Тому про те, що я говорив, просто треба перевіряти інформацію, яка оприлюднюється, і все. Далі робота за детективами НАБУ. Для того, щоб це вже розслідування, журналістське розслідування стало кримінальним провадженням, це є основні до нього вимоги про те, що воно повинно мати можливість бути перевіреним та ґрунтуватися на певних фактичних даних. Не на домислах, не на висновках, які є дуже оціночними, а на фактичних даних. Я можу сказати з практики, що ті журналістські розслідування зараз виходять, у нас є велика кількість зараз журналістів-розслідувачів, які проводять дуже глибокі дослідження. Вони дістають інформацію таку, що навіть і правоохоронні органи якось якимось чином оминають, про це вже сьогодні казали. Тому я не маю права критикувати ці розслідування. В подальшому є у нас проблемні питання в організації роботи, в недоліках законодавства, як детективи потім це все перевіряють. Але це не питання до журналістів. Тому, користуючись нагодою, я ще раз хочу подякувати за цю роботу. Ну і в майбутньому, я думаю, зможемо плідно співпрацювати. Да, звичайно. Дякую. Дивіться, стаття про ОПЗ, перше розслідування, не моє, чи або моє, я вже не пам'ятаю, ну, можливо, якогось ЗМІ, про давальницьку схему переробки газу вийшла, якщо не помиляюся, в липні 15-го року або в червні. Справа відкрита, провадження, не справа, провадження НАБУ відкрила з цього приводу одразу після заснування, там, якщо не помиляюся, в грудні. Да, да. Потім справа з приводу постачання газу компанії «Антра» було відкрито провадження. Теж через декілька місяців, теж це робить НАБУ. Потім провадження з приводу постачання урану через австрійського посередника на східний ГЗК теж було відкрито через декілька місяців після публікації розслідування. Також провадження з приводу газу, яке відбувала компанія Онищенка, теж було відкрито і НАБУ, і, здається, Генеральною прокуратурою через декілька місяців після журналістського розслідування. Також декілька проваджень одразу з приводу роботи об'єднаної гірничо-хімічної компанії, так званий кейс Мартиненка, теж відкрило НАБУ, тому тут можна тільки похвалити НАБУ насправді. А всі інші поки що заробляють гроші. Да. Тобто СБУ, Генпрокуратура, так. Дякую дуже. Чи є ще питання до наших спікерів? Так, будь ласка. Представляйтеся, будь ласка. Роман Білецький, громадський контроль «Дія». Як ви поясните те, що на заявку громадської ради при НАБУ спочатку було подано 49 учасників, потім 54, і на сьогоднішній день вже 56, хоча прийняття заявок вже закінчилося. Я перепрошую, а яким це чином стосується теми, яку ми сьогодні обговорюємо? Цікаво. Окей. Чи є ще питання? Є ще ззаду два питання, будь ласка. Так, доброго дня. Віталій Феленко, Харків, Геонова енергія. У мене питання, чи не можуть журналістські розслідування навпаки зашкодити НАБУ? Чи, можливо, є якийсь прошарок елементів, які краще не розкривати в журналістських розслідуваннях, аби потім не дати можливість замести сліди тим, проти кого, власне кажучи, відбувалося це розслідування? Дякую за запитання. Звичайно, будь-який розголос інформації на тому етапі, коли це робити не потрібно, може зашкодити розслідування. Або якщо вже розслідування розпочато, а журналіст про це просто не знав, або якщо відбувся розголос інформації до початку розслідування, і ті фігуранти, які можуть стати в подальшому підозрюваними у кримінальному провадженні, отримавши такий розголос, мають можливість замести сліди. Я можу вам привести приклад справи кіотських коштів, які розслідував
відділ, де я працюю. Це коли ситуація з замахом на розкрадання державних коштів набула великого суспільного резонансу, набула розголосу, і ці особи, які брали участь у реалізації злочинної схеми, мали можливість знищити документи, повикидати мобільні телефони, сім-картки, розірвати зв'язки зі співучасниками злочину. Тому в подальшому нам довелося встановлювати ці всі зв'язки вже в ході досудового розслідування, і це було однією з причин, чому досудове розслідування тривало рік, навіть трішки більше. Тому в цій ситуації розголос тільки зашкодив і дуже зашкодив. Тому що я зі середини вам кажу, що була проведена дуже велика і кропітка робота, перш ніж ми змогли здобути достатні докази для того, щоб повідомити особам про підозру. І зараз ми вже закінчуємо це досудове розслідування, особи знайомляться з матеріалами кримінальної справи, кримінального провадження. На деяких етапах, деяких ситуаціях суспільний резонанс може справити позитивний вплив на досудове розслідування, але це окремі ситуації, скоріше за все, тільки негативне враження. Але це не говорить про те, що розслідувань не повинно бути і ці ситуації не повинні набувати суспільного розголосу. Це дуже важливий інструментарій взагалі в антикорупційній боротьбі суспільства з особами, які вчиняють кримінальне правопорушення. Тому, якщо є можливість, звичайно, ми б могли просити журналістів, якщо ви знаєте, що є кримінальне провадження, наприклад, в НАБУ, що ми активно його розслідуємо, ви маєте якусь цінну інформацію, якщо можна, звичайно, ви можете повідомляти, з вами завжди поспілкується детектив, зможете разом прийти до якогось висновку, чи можна це робити, чи ні. Вам ніхто не заборонить, звичайно, не буде там схиляти до того, щоб не публікувати дані, але, можливо, ви побачите в логіці детектива, який вам скаже, от зараз ми зробимо те, а потім ви оприлюдните свою інформацію, і процес буде всім відомо. Це буде дуже ефективно, це буде співпраця. От така відповідь. Дякую. Ще питання, будь ласка, ззаду. Олена Павленко, аналітичний центр Dixie Group. Скажіть, будь ласка, а є якісь горизонтальні інструменти співпраці між НАБУ і, скажімо, журналістами, а можливо і суддями, це можливо тренінг, обмін інформацією, для того, щоб всі могли розуміти про якісь спільні стандарти, за якими ефективніше буде доводити ці справи? І друге питання до представника, власне, румунського НАБУ. Скажіть, будь ласка, а є щось яскраве, якісь кейси в енергетиці, які у вас були? Дякую. Дякую за запитання. Відповім на першу частину запитання. Ви знаєте, що НАБУ, у нас є управління зовнішніх комунікацій, у нас є підрозділ детективів, які завжди відкриті для спілкування з журналістами-розслідувачами. У нас є позитивні приклади взаємодії в рамках розслідувань, коли ми можемо зустрічатися в неформальній обстановці, обмінюватися інформацією, своїми думками з приводу тих чи інших розслідувань. Є практика проведення спільних зустрічей або так званих круглих столів. Все це є. Для цього спілкування детективи завжди відкриті, тому якщо когось цікавить такий формат співпраці, я думаю, це можна обговорювати і це можна реалізовувати на практиці. Дякую. Добре, зараз моя черга. Так, звичайно, у нас є певні розслідування стосовно енергетичного сектору. Вони пов'язані в основному з наданням публічних контрактів деяким приватним компаніям, які надаються з великою націнкою, і це є таке, я не говорила про ці справи, тому що вони не розпочиналися з журналістських розслідувань, але є важливі справи. І там був один депутат, який був членом парламенту, який контролював деякі компанії. І що трапилося, це те, що певна компанія енергетичного сектору купила певне обладнання, якісь трансформатори, перемикачі, але насправді вони не були не потрібні.
їх не можна було використовувати. Я не знаю, як сказати це англійською, але... Там була певна іржа, і та компанія заплатила величезну кількість грошей. Я не пам'ятаю саме, яка була шкода, бо це десь мільйон євро понесла збитків держава. І людина ця, вона вже не була депутатом тоді, але потім стала ця людина депутатом. І був суд, коли почалося розслідування, він був депутатом, та людина, яка контролювала цю компанію, отримала цього вигоду за рахунок державної компанії. І це було остаточне рішення, це було засудження цієї особи 2 роки тому. Ця основна особа, який був депутатом на той час, йому дали термін 5 років у тюрмі. І також було рішення про конфіскацію певних його грошей і його будинки були конфісковані, але цей процес йшов дуже важко. Це не наша юрисдикція, це були фіскальні органи, і наші клієнти, вони дуже добре вміють протидіяти цьому. І останнього тижня колишній міністр енергетики було його засуджено до 5 років у тюрмі за певне, його було засуджено до 5 років, і я думаю, якщо я не помиляюся, де це було десь 400 тисяч євро. Це не було прямо пов'язано з його основною активністю як міністра, але те, що він зробив, він мав справу з мером одного міста, і цей мер надав контракт певному бізнесмену, і цей міністр енергетики, він ще не отримав остаточне рішення щодо цього справи, він отримав гроші від бізнесмена для того, щоб була впевненість, що він зможе заключити контракт з муніципалітетом. І ще був колишній директор надавача послуг з гідроенергетики, енергії, з гідроенергії. Також це пов'язано з публічними закупівлями. І також була завищена вартість у контракті на надання певних речей, які взагалі були не потрібні для виробництва, і він був засуджений до 9 років. Це перша інстанція засудила, тобто там можуть бути ще якісь події в справі. Це дуже важко об'яснили, але це було певний вплив, тобто людина з директорату, з гідрокомпанії, гідроелектричної компанії. Ви знаєте, цей провайдер надає найбільш дешеву енергію. І що відбулося? У нас журналісти називають це розумні хлопці. Вони купують дешеву енергію з цієї компанії і потім вже перепродають її за високу ціну. Тобто це така корупція, що там був посередник, він дав гроші
двом особам, які приймали рішення у цьому підприємстві, і щоб вони вплинули на інших колег, щоб вони дозволили продати цю дешеву енергію посереднику, компанію-посереднику, щоб вона змогла перепродати за більшу ціну. І це було велике розслідування, і цей процес зупинили завдяки втручанню прокурорів, і контракт не було підписано, тому що було втручання від прокурорів. Тобто один зараз отримав на 3 або 4 роки покарання у тюрмі, а інший значить, отримав умовне покарання. Чи є ще якісь питання? Представник НАБУ і представниці румунського аналогу. Є таке поняття як кругова порука, так, коли особа, яку обвинувачують, знає, що її захистять або її там прикриють. Яким чином можливе розірвання цього замкнутого кола? І чи бачите ви потенціал в угодах зі слідством для якби розкрутки там наступних проваджень? Дякую за питання. Дійсно, є таке проблемне питання, як кругова порука. І в практиці ми з таким стикалися, коли ми затримували особу підозрювану в вчиненні кримінального правопорушення. Вона замикалася в собі, сиділа в слідчому ізоляторі певний час, чекаючи якоїсь допомоги від своїх спільників. Не отримуючи допомогу, вона почала співпровідничати зі слідством для того, щоб якимось чином зменшити можливий термін покарання. Це проблема є. Вона є майже в кожному кримінальному провадженні. Долається це тільки законний спосіб. Тільки наданням цій особі, приділенням особі беззаперечних та достатніх доказів, які вказують на причетність її до вчинення кримінального правопорушення, після побачення яких та аналізу яких особа усвідомлює, що їй тут нічого не допоможе, ні спільники, ні хто-небудь інший. Але є інші, всі ви розумієте, є інші прояви цієї кругової поруки. Щодо інституту угод, дійсно є такий перспективний напрямок у потенційному реформуванні Кримінально-процесуального кодексу України, який би надав внесення змін, які надали б можливість стороні обвинувачення укладати угоди у кримінальних корупційних правопорушеннях, при яких з дотриманням певних умов, які полягають у сприянні в розкритті злочину, викритті інших співучасників злочину і вищого рівня, в тому числі організаторів, які безпосередньо не ставили свої підписи в документах, які фігурують в кримінальному провадженні. Так от, внесення таких змін, щоб прокурор, укладаючи угоду, мав можливість передбачити в цій угоді зменшення терміну покарання та уникнення цією особою, яка розкриває злочинну схему, від відбуття реального терміну покарання. Зараз Кримінально-процесуальний кодекс України в тяжких, особливо тяжких корупційних злочинах, взагалі в корупційних злочинах, не дає можливості прокурору запропонувати особі застосування щодо неї статті там 75 Кримінального кодексу України, 69 статті Кримінального кодексу України. Тобто, якщо особа вчинила тяжкий корупційний злочин, і це доведено в законному порядку, і суд приходить до висновку, що дійсно доказів достатньо, виносить вирок, цій особі пряма дорога в тюрму, незважаючи на те, які покази вона давала у досудовому розслідуванні, якщо дії кваліфіковані за тяжким злочином. А з внесення змін в Кримінальний процесуальний кодекс України надасть нам можливість користуватися цим інструментарієм і надасть можливість притягувати до відповідальності організаторів злочину. Ми нарідко чуємо, що організатором або там, організатором тієї чи іншої схеми є чиновник високого класу. Це міністр або там керівник іншого державного органу. Але під час розслідування з'ясовується, що ця особа підписи свої не ставить. Підписи ставлять керівники нижчого рівня або прості виконавці. І якщо немає інших доказів, показань свідків, матеріалів, здобутих в тому числі шляхом проведення негласних слідчих дій, ми не маємо можливості притягнути цю особу до кримінальної відповідальності. І, звичайно ж, ми
чуємо на свою адресу обґрунтовану критику, що особа, яка придумала цю схему, може там і не притягнута до відповідальності. Або ми, або інші правоохоронні органи. А от запровадження цього інституту, інститут угод вже існує, але удосконалення, згідно з потребами слідчої та судової практики, на нашу думку, сприятиме ефективності цієї боротьби. Дякую. Я вимушений поїхати. Вибачте, будь ласка, за браком часу. Пане Олександре, можливо, ви наостанок маєте що відкоментувати на питання пана з приводу громадської ради, якщо ви раптом на жаль, я не можу відповісти на запитання, тому що я керівник відділу детективів і жодного відношення до функціонування громадської ради немає. Вибачте. Зачекайте секундочку. Просто більшість людей, які додалися, вони є помічниками нардепів або були помічниками нардепів на платній або на громадських засадах. Я не володію цією інформацією, тому вибачте. Якщо б я знав, я з радістю вам би відповів. Як детектив, не можу нічого як детективу, це одна з, мабуть, з корупційних схем. Місіс Саплакан, would you also react? Yes. Наскільки я розумію, ви запитали про ці особи, які